6 серпня кожного року має особливу назву – «Лікарі світу за мир». Цей день відзначають у річницю атомного бомбардування Хіросіми у 1945 році як особливе нагадування про цінність людського життя та зусилля лікарів для його збереження. Після кожного російського обстрілу мирних міст у лікарів більше роботи. Вони кожного дня рятують тих, кого Росія намагається вбити в Миколаєві, Вінниці, Харкові, на Донеччині. Вони воюють за кожного пораненого воїна, виходжують передчасно народжених немовлят, оперують під обстрілами, підбирають протези тим, хто втратив кінцівки, гинуть, приймаючи пацієнтів. І це все наші лікарі. Коли ми закликаємо жителів міст, розташованих поблизу фронту, терміново евакуюватися, необхідно розуміти, що далеко не всі мають сили і здоров'я зробити це самостійно. І тут на допомогу приходять лікарі без кордонів, які доправляють людей до потягів і супроводжують у безпечне місце. Вони першими заходять на деокуповані території – туди, де люди потребують не лише лікування ран, а й психологічної підтримки. Міністерство інтеграції та Міністерство охорони здоров'я України налагоджують з ними співпрацю, щоб розширити можливості для надання психологічної допомоги, особливо тим, хто був у полоні, пережив тортури, зазнав жорстокого поводження. Саме у співпраці з лікарями без кордонів ми придбали частину інкубаторів для перинатальних центрів Миколаївської, Харківської та Дніпропетровської областей. У Міжнародний день лікарі світу за мир бажаю всім найшвидшої перемоги і миру всім нашим лікарям та пацієнтам.